Всем привет! В этом видео я сейчас хочу показать, что там у меня творится в воздушном фильтре. Ну, добрый. Так, тут осечки видно, що все у маслі зверху. Зараз я масло зіллю. Оставлю тільки чуть-чуть, щоб тільки слегка покривало дно. Зимою воно точно тут не треба, тому що воно може підніматися у сам фільтр. Зараз, в общем, виллю і чуть-чуть тільки оставлю. Ну і будемо ставити. І ось хорошо видно, що на цьому поролоновому фільтрі масло. Тобто масло там збовтується і підсипає сам фільтр оцей. Тобто вивод який, що треба лити ще менше масла туди, щоб воно не збовтувалося там. Заливав я, як напоминаю, на 1 сантиметр, щоб покривало дно. Ну це, мабуть, багато. Буду заливати менше. Це таке, ось, зараз зіллю. Ось тільки масло там поганенько видно. Зараз я виллю і оставлю тільки, щоб слегка покрило там дно. І так. Масло ось прямо стікає із цього фільтра. Це, ребят, уже взагалі неправильно. Тобто, це вже мій косяк, але треба було подивитися трохи пораніше на його. Тобто, може підніматися масло до фільтра бумажного і попадати вже у сам в камеру згоряння, і тоді буде мотоблок може піддимлюватися. Тобто до такого краще не допускати, тим більше фільтр дуже хороший. Тобто масляна ванна і плюс ще
такий поролоновий фільтр і ще й бумажний фільтр. Тобто лучше заливати, наверное, набагато меншим маслом. Тобто, щоб тільки-тільки слегка покрило. Тобто не 1 см і не 80-100 грам, як написано в інструкції. Зараз, короче, почищу від масла і буду ставити. Ось так вимокаємо такочки об тряпку. Багато масла в ньому. Даже вот эта осечка прокладочка, ну, парагонова, тоже такой мини-фильтр. Он тоже был в масле. То есть это масло аж поднялось, то есть было почти ну, до самого бумажного фильтра. То есть вывод, який, не знаю, может посвятите вы там что-то. В чем причина этот? Ну, по-моему, причина в том, что просто было много масла. Ну, я заливав по інструкції. Тобто, так як по інструкції і так як мені сказали в магазині. Ну, походу, не багато його. Ну що, зараз теж його вимкаю отакочки. І будемо ставити, коротше. І так, в общем, помив я. Замінив масло у масляній ванні і сам уже цей фільтр його сполоснув у бензині повністю від масла помив і також продув бумажний фільтр. Став такий ось бензин після промивки фільтра. Оцього ось. І зараз буду, в общем, ставити. Тут ось очки в цьому отстойнику, типа, ну, для здорових, ну, частинок пилюки, в принципі, нічого немає. Трошки слегка пилюки є і все.
Центр стоит на месте, полностью обслуженный. Думаю, будет все нормально.